У соцмережі з'явились фотографії російського гвинтокрила Мі-8, пілот якого перелетів на українську територію і добровільно здався у полон. Світлини розмістив військовий журналіст та екс-речник МВС Артем Шевченко. На одному з фото один з українських офіцерів, який і розробив цю спецоперацію. Я нагадаю, що 9 серпня 23-го російський військовий добровільно переправив бойовий вертоліт ЗРФ на територію України.